12:45. В ефірі «Факти» про головне на цю мить. Вітаю вас. У Чорному морі поблизу Румунії затонув вантажний корабель із українським екіпажем. Двоє людей загинули. Про це повідомив румунський портал Hot News.ro. Згідно з його інформацією, суховантаж був під прапором Коморських островів, вийшов із російського Ростова на Дону і прямував до румунського порту Констанца. Екіпаж корабля складався з 13 українців, 10 врятували, вони в лікарні. Двоє моряків загинули, ще одного поки не знайшли. За інформацією Держслужби морського транспорту, загинули капітан Олександр Борисенко і електромеханік Григорій Лисаченко. Старшого помічника капітана Рамзана Болатханова шукають. Рятувальна операція триває. Втрата на фронті. Минулої доби поблизу Старогнатівки загинув наш військовий. Це сталося під час ворожого обстрілу. Воїн дістав тяжке поранення, несумісне із життям. Напередодні 8 разів російські найманці відкривали вогонь по наших позиціях. Гаряче було біля Південного, Троїцького, Авдіївки та Водяного. Ковід наступає. За минулу добу рекордна кількість госпіталізацій – 4 тисячі та летальних випадків – 262. Нових інфікованих – понад 9 тисяч. Найбільший приріст у Києві, Вінницькій, Львівській, Одеській та Чернівецькій областях. Критична ситуація. В Івано-Франківську тут готують додатковий шпиталь. Весняна хвиля коронавірусу може стати катастрофою, кажуть науковці, та закликають людей берегтися і не ігнорувати щеплення. Критична ситуація в Івано-Франківську. Там терміново розгортають ще один ковідний госпіталь у міській поліклініці. Це додаткові 120 ліжок. Потрібно до 2 днів, аби підготувати приміщення і почати приймати пацієнтів. У Франківську рівень зараження ковідом зріс удвічі, порівняно з попередніми тижнями. А захворюваність на грип та ГРВІ перевищила епідпоріг на 50%. Аби зупинити інфікування, в місті посилять карантин і зупинять рух тролейбусів. Міський голова обурений вибірковістю карантинних заходів. Питає, чому комунальним тролейбусам, державним садочкам, маленьким магазинам, промисловому ринку працювати не можна, а гірськолижним курортам, ломбардам, великим супермаркетам і приватним садочкам дозволено. Є припис поліції про зупинку тролейбусів. Зважаючи на зміну в постанові Кабінету міністрів, ми змушені будемо зупинити тролейбусний рух. Натомість зменшимо випуск автобусів по маршрутах комунального і на цих маршрутах змушені будемо поставити автобуси. У лідерах захворюваності на ковід і Одещина. Найчастіше інфікуються у самій Одесі та Ізмаїлі. Найбільше недуга нині вражає людей віком від 18 до 40 років. Тестування в області роблять переважно приватні лабораторії. Десь в пределах 65% нам дають частні лабораторії. Прежде всего, вони всі сконцентровані в місті Одесі. Що стосується державного сектора, то на сьогоднішній день ми загружені приблизно на 35-40%. На Харківщині різкий приріст хворих на коронавірус. У порівнянні з лютим екстрена допомога виїжджає на виклики вдвічі частіше. В медзакладах поки є вільні ліжка з киснем. За даними ОДА, їх близько 3 тисяч. Збільшилась кількість, приблизно 110-120 хворих на добу звертається по екстрену допомогу. Дійсно, більша частина з них потребує кисню. На Дніпропетровщині кількість хворих зросла майже на 1000. Недугу діагностують вже у всіх районах області. Нині, кажуть медики, в зоні ризику не лише люди похилого віку, а й молодь. Все більше випадків інфікування фіксують і серед дітей. Зросла і кількість госпіталізацій. За добу стаціонари області потрапляє по кілька сотень пацієнтів. Ліжка з подачі кисню завантажені на 30%. Ті випадки людей, які доправлені до нас в важкому стані, на жаль, не дають змоги лікарям врятовувати. Коли 80-90% легень нема, врятувати вже неможливо. Весняна хвиля коронавірусу в Україні може стати катастрофою, попереджають у Національній академії наук. Лікар та вчений Володимир Галицький прогнозує, нова хвиля триватиме до середини травня, а її пік припаде на початок квітня. Аби зупинити пандемію, необхідне щеплення та суворий карантин. Тетяна Безпалюк, Христина Вигналь-Люськайте, Тетяна Доцяк, «Факти», ICTV. За добу в Україні щепилися майже 6 тисяч людей, найбільше у Тернопільській області. Загалом вже вакцинувалося понад 29 тисяч українців. Це здебільшого медики. Триває процес щеплення серед військових. Вже пройшли перший етап понад 4 тисячі людей. Армійці переважно вакцинуються охоче. Як все відбувається, бачив наш Костянтин Мельников. Більше того, ще й сам щепився.
14 тисяч доз вакцини «Ковішилд» уже отримало Міністерство оборони України. Масова вакцинація серед армійців розпочалась ще з 26 лютого. У першу чергу щеплюють від коронавірусу військових медиків та захисників, які нині несуть службу у зоні проведення операції об'єднаних сил. Наші бригади вже провакцинували більше тисячі людей. Військові досить охоче погоджуються на цю вакцинацію. В принципі, всі свідомо розуміють, що це потрібно, корисно для попередження інфікування і для забезпечення свого здоров'я. Армійці прагнуть на власному прикладі показати, що вакцинація здатна в рази зменшити темпи поширення коронавірусної інфекції. А щоб переконати затятих антивакцинаторів, що це безпечно, закликають щепитися ще й нас, журналістів. На експеримент погоджуємось. Перед вакцинацією обов'язково міряють температуру. У мене вона в нормі. Далі короткі опитування на виявлення протипоказів. Їх також немає. Тож скеровують в маніпуляційну. Ще кілька хвилин, і я вже щеплений від ковіду. Тож перевірено, вакцинація від ковіду. Не страшно, не больно і недовго. У коридорі черга з армійців, які також хочуть вакцинуватися. Усі прийшли добровільно. За день лише у цьому військовому шпиталі встигають ввести ін'єкцію понад сотні охочих. Загалом у Збройних силах до тисячі людей за добу. Чому вакцинація? Ну, тому що ви ж знаєте, скільки людей хворіє. І треба ж з цим якось боротися. І на сьогодні існує один шлях – це вакцинація. Тому іншого виходу немає. Ну, і досвід покаже інших країн, наприклад, того ж Ізраїля, да, що вони майже, ну, вакцинували майже все населення. Не викликає сумнівів у військових і препарат AstraZeneca, адже за два тижні вакцинації нетипових побічних реакцій серед армійців не виявили. Побічні реакції, в принципі, так були зафіксовані, але вони були тільки ті, які очікувані, тобто там підвищення температури тіла, загальна слабкість. Ось вони всі проходять за три дні, тому ніякого дискомфорту, в принципі, великого це не створює такого загрози для життя, тим паче. Загалом за час кампанії з вакцинації у ЗСУ понад 4 тисячі осіб пройшли перший етап щеплень. Друга фаза розпочнеться уже наприкінці березня. Перший етап вакцинації я пройшов. Минуло півгодини і можу впевнено сказати, що жодних змін поки що я не відчуваю. Тепер залишається щонайменше 3 тижні слідкувати за своїм станом здоров'я. І якщо все буде гаразд, повторити процедуру вдруге. Костянтин Мельников, Данило Тузов, Віталій Шемчук. Факти ICTV. За найближчі кілька років Україна хоче збільшити IT-ринок вдвічі і залучити до нього півмільйона людей. Про це на форумі «Україна-30» розповів міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Аби люди реєструвалися не ФОПами з мінімальними податками, а реально допомагали наповнювати бюджет, держава розробляє додаток «Дія Сіті». Він, серед іншого, має стати платформою для сплати податків, у тому числі і 9% на виведений капітал, який Україна збирається запровадити замість податку на прибуток. У Мінцифри вважають, це дасть можливість вивести бізнес із тіні, адже працівник точно бачитиме, що він платить, а відповідно почуватиметься більш захищеним і відповідальним за країну. Замість того, щоб підвищувати податки, ми вважаємо, що потрібно легалізувати. Ви кажете співробітнику про те, що ти можеш працювати офіційно, ми будемо сплачувати в білу заробітну плату. Це буде інше соціальне самовідчуття. А перша леді країни розповіла на форумі, як її жовта сукня допомогла онкохворим дітям. Мова про плаття, у якому Олена Зеленська була присутня на інтронізації імператора Японії. Перша леді розповіла, у закордонних подорожах вона лише в українському. І хоч до одягу, на її думку, занадто багато уваги, іноді від цього є користь. Вона розповіла історію лимонної сукні від Івана Фролова. Багато хто критикував першу леді за такий вибір для поїздки в Японію. Та завдяки великій увазі сукня допомогла зібрати гроші для дитя. Дитячого онкоцентру. Ця сукня була відома, вона стала цікавим та помітним лотом, була швидко придбана і гроші пішли на благодійність. Що в фіналі? Скандальна сукня допомогла дітям. До чого я все це кажу? Мода може як роз'єднати, так і об'єднати людей. Сьогодні о 15:00 РНБО збереться на засідання. Порядок денний до кінця не встановлено. Відомо, що буде продовжено низку рішень про позбавлення військових і почесних звань громадян, які перейшли на бік держави-агресора. Заплановано розгляд виконання державного оборонного замовлення. Нагадаю, раніше РНБО закрила пропагандистські канали і запровадила санкції стосовно нардепа Віктора Медведчука і його дружини Оксани Марченко.
Авіація НАТО провела навчання поблизу Одеси. Літаки чотирьох країн тренували взаємодію в бойових умовах над Чорним морем. Два французькі винищувачі піднялися з авіаносця «Шарль де Голь» у Середземному морі та імітували повітряну атаку на групу тральщиків другої протимінної групи НАТО. Вони саме йшли в Одесу. Від умовних противників кораблі обороняли в небі три румунські винищувачі F-16. Крім того, до Одеси вперше з початку року зайшли чотири судна НАТО. Командний склад групи кораблів Альянсу має зустрітися із представниками військово-морських сил України. Сполучені Штати посилять підтримку України, зокрема у сфері безпеки, економіки та зміцнення демократії. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен під час виступу в Комітеті Конгресу. Він запевнив, Вашингтон рішуче проти анексії Криму Росією та її агресії на Донбасі. Також Блінкен повідомив, США розглядають можливість додаткових санкцій проти російського газопроводу «Північний потік-2». Цей проєкт порушує принципи енергетичної безпеки ЄС і створює небезпеку для економічної і стратегічної ситуації в Україні та Польщі. Чи наголосив держсекретар США. В Європі проти Росії також запроваджують санкції у відповідь на арешт Навального. Обмеження щодо Москви – частина масштабного пакета санкцій за серйозні порушення прав людини в третіх країнах. Його глави МЗС країн Євросоюзу планують схвалити 22 березня. Бурштин, валюта, наркотики та цигарки – все це контрабандисти намагаються вивезти до Європи через західні кордони. Лише торік прикордонники зафіксували 400 випадків переміщення заборонених товарів на суму майже 150 мільйонів гривень. Але реальна цифра набагато більша, бо це лише те, що вдалося затримати. Та якщо, приміром, за наркотики, зброю чи коштовне каміння світить кримінал, то за контрабанду цигарок лише штраф, тож ділків це не лякає. Репортаж Катерини Курбанової. Ось ці 9 тисяч блоків цигарок, золото і валюту, загалом на суму понад 7 мільйонів гривень, намагалися вивезти до Європи дипломати, працівники посольства України в Польщі. Їх оперативники затримали в пункті пропуску «Ягодин». Для перевезення контрабанди використовували мікроавтобус з дипломатичними номерами, а такі машини фактично недоторкані, бо оглядати і перевіряти, що везуть, ані митники, ані прикордонники не мають права. На відміну від решти авто, які сотнями за добу перетинають межу з Європою. А ось 10 кілограмів наркотиків у спеціально обладнаному сховку намагався вивезти до Польщі литовець. Пакунки з марихуаною знайшли під час ретельного огляду. Зловмисники щораз вигадують нові способи приховати контрабанду. І щойно авто викликає підозру, прикордонники заглядають у кожну шпарину. Під фільтр можуть ложити так само цигарки, бурштин. Може бути за обшивкою. Схованки для нелегальних товарів облаштовують у легковиках, бусах і навіть пасажирських автобусах, які везуть за кордон заробітчан. Мікроавтобус Сергія тут перевіряють щораз при перетині межі, однак той уже не дратується. Тут все відкривається. А чого воно все відкривається? Ви туди щось сховаєте? Так, да, ховаєш. Як на яму заганяють, там вже контроль такий, що... Лідером контрабанди є тютюнові вироби. Левову частку нелегальних сигарет ховають у вантажівках. Ось сюди ховають. Сигарети, тут є порожнеча. Недавно ми знайшли тут цигарки. Дерево так вирізає там конструктивні особливості і туди ховають. Така вантажівка з групи ризику, кажуть прикордонники, тому її одразу відправляють на сканер, адже вона з товаром і добре оглянути її важко. А от ввести нелегальні цигарки в Україну спритники намагаються переважно через кордон з Білорусією. Там тютюнові вироби навіть не ховають. Ось ще не найбільша партія сигарет затримана в Дольську вартістю понад мільйон гривень. Вантажний транспортний засіб, який перевозив близько 700 ящиків. Протягом минулого року було недопущено незаконного переміщення близько 400 випадках товарів на суму більш ніж 145 мільйонів гривень. Та якщо за наркотики чи зброю світить кримінал, то за контрабанду цигарок штраф, щоправда, немалий – від 100 до 300% від вартості нелегального вантажу. Якщо авто обладнане спеціальними схованками, то конфісковують і транспорт. Увесь вилучений товар зберігають на митних складах і після рішення суду знищують. Та це не надто лякає спритників. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, «Факти ICTV».
Національне агентство з питань запобігання корупції представило оновлений реєстр корупціонерів. Відтепер, користуючись інтерактивною картою, кожен зможе дізнатися імена посадовців. Корупціонерів у своєму регіоні, запевняють у Нацагентстві. Допоможе такий інструмент і учасникам тендерів у системі ProZorro. Посадовців можна перевірити стосовно зловживання, відтак закрити для таких можливість участі у тендерах. Торік до реєстру корупціонерів внесли понад 5 тисяч осіб, майже 1000 з них притягнули до кримінальної відповідальності. Тепер за прізвищем особи, за ім'ями і по батькові, а також за багатьма іншими фільтрами, за видом вчиненого правопорушення, будь-хто може проаналізувати дані про осіб, які вчинили корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення. Без фізики, інформатики і трудового навчання на Львівщині катастрофічно не вистачає вчителів. Нині відкрито понад 200 вакансій, і це проблема всієї України. Молоді фахівці до шкіл не йдуть, бо хто захоче працювати за 6 тисяч гривень? Шалені недобори і в педагогічних вишах. Вирішувати проблему має держава, насамперед піднімати престиж професії та зарплати вчителям. Інакше незабаром наших дітей не буде кому вчити. Що нас ще потрібно додати після тих команд, щоб помінявся колір? Інформатику фактично з нуля довелося вивчати вчительці математики Світлані Піх. Адже окремого викладача навчальний заклад знайти так і не зміг. Претендентів немає. Та викладати пані Світлана зможе лише для середніх класів. Якщо взяти вже 8 клас, коли за програмою йде 2 уроки інформатики в тиждень і йде програмування, ну, то вже, самі розумієте, коли я вчилася, програмування було зовсім інше. У новому Лапаєвському ліцеї, який всього за кілька кілометрів від Львова, навчається майже 700 учнів, а вчителів не вистачає. Основна причина – низька заробітна плата. А спеціалісти фізики, інформатики, випускники нашої школи, які закінчують вузи, на таку зарплату не погоджуються йти. Це є приблизно, людина одержує 6 тисяч на повне навантаження. У ліцеї вже не перший рік шукають вчителі фізики та трудового навчання. А поки хлопці 6 класу разом із дівчатами плетуть бісером. Так, хто ще не визнав собі бісер, за той час щоденько готує 2 кольори бісера. Цікавіше було б все-таки якісь робити вироби з дерева. Хлопці з задоволенням випилюють, вирізбують, працюють лобзиками. Я не володію тими всіма техніками. Катастрофічно бракує вчителів і в обласному центрі. Це вже впродовж, напевно, 3 останніх років ми маємо ситуацію, коли кількість працівників педагогічних власне, у школах є недостатньою. І в останні роки в нас з'явилася велика кількість вакансій власне, вчителів фізики, інформатика і фізична культура. Випускники університетів не хочуть працювати у школах. Та й нікому на педагогічній спеціальності катастрофічний недобір. І якщо брати конкретну спеціальність середню освіту фізику, то в нас тенденція з 2018 року, у нас перший набір у 2018 року була складається негативно. Тобто у 2018 році ми набрали 5 студентів, у 2019 – 3, у 2020 – тільки 2 студента. У Київському педагогічному університеті імені Драгоманова вчителі фізики та математики школи розбирають іще бакалаврами. Мотивація та популяризація професії педагога у закладі – завдання номер 1. Найкритичніша ситуація була 3-4 роки назад, і після усвідомлення декани факультетів старалися зробити дуже багато. Якщо брати високому відношенню, то в нас приріст двократний, навіть більше з'явився. Але все одно це зовсім не ті числа, які були, наприклад, 15 років назад. Аби дітей і далі було кому вчити, проблему слід вирішувати на державному рівні. Головне – підвищити зарплатню, а ще – розробити програми підтримки студентів, кажуть педагоги. Більше відсоток тих, хто отримує стипендію, академічну стипендію, навчаючись за спеціальностями середнього освіти – фізика, математика. У Міністерстві освіти та науки нам відповіли – у держбюджеті для освітян на цей рік виділили на 26 мільярдів гривень більше. В основному це гроші на підвищення зарплат учителям. Цьогоріч МОН обіцяє підняти їх на 28%. Тетяна Безпалюк, Мирослава Прокоп'юк, Дмитро Климчук, Володимир Люк. Факти. ICTV.
У Німеччині спаду пандемії не очікують до липня. Таке припущення висловила канцлерка Ангела Меркель. Полегшення настане, коли буде помітним вплив вакцинації. Загалом у Європі ситуація погіршується. У Чорногорії в 11 містах запроваджують жорсткий локдаун. Пересування обмежили, закрили парки та майже всі заклади. Країна попросила Євросоюз і НАТО допомогти. Тим часом в Америці поступово знімають карантинні обмеження в Техасі. Тепер маски та дистанція не обов'язкові. Про послаблення губернатор штату оголосив минулого тижня. Президент Джо Байден рішення розкритикував. Господар Білого Дому нині зайнятий планом порятунку економіки та успішною вакцинацією громадян. Світло з'явилося в кінці тунелю, але ми не можемо просто зараз ослабити пильність чи оголосити про перемогу. Разом ми пройдемо крізь цю пандемію до здоровішого і сповненого надій майбутнього. І щойно всі американці першими отримують допомогу, ми спробуємо допомогти і решті світу. Сумну річницю відзначають у Японії. 11 березня 10 років тому сталася аварія на атомній електростанції Фукусіма після землетрусу і цунамі. У Токіо відбулася жалобна церемонія за участі високопосадовців. Із промовою виступив імператор Нарухіто. По всій країні загиблих вшанували хвилиною мовчання. Після вибухів в енергоблоках у повітря вирвалися хмари радіоактивного диму. 160 тисяч жителів мусили тікати з міста. Загинуло близько 15 тисяч осіб, ще понад 2 тисячі зникли безвісти. Зараз у Фукусімі про катастрофу нічого не нагадує, та частина території досі забруднена. У світі залишаються небайдужі до того, що сталося, які звертаються до японців зі словами підтримки. Привіт, Японія. Це Леді Гага. Здається, тільки вчора я дивилася у новинах шокуюче відео про руйнівні землетрус і цунамі. Я дуже поважаю японців за силу, доброту та любов одне до одного. Ми все ще живемо у складні часи через коронавірус. Будь ласка, бережіть себе та продовжуйте взаємну підтримку. Помер винахідник портативної касети і компакт-диска. Нідерландський інженер Лу Оттенс, йому було 94 роки. Міні-касету із плівкою розміром із пачку сигарет він представив на ярмарку електроніки 63-го року. Відтоді у світі продали 100 мільярдів таких носіїв. Першим місцем роботи Оттенса стала компанія Philips, де згодом він очолив відділ розробки нових продуктів. Під його керівництвом там створили перший побутовий магнітофон. Наприкінці 70-х Оттенс працював вже над розробкою компакт-диска, який компанії Philips і Sony представили на початку наступного десятиріччя. Дисків продали 200 мільярдів. На пенсію конструктор вийшов 86-го. Він завжди наголошував, його винаходи – результат колективних зусиль. Заряджати електромобіль біля свого будинку, аби це стало реальністю, в Дніпрі всі спальні райони взялися оснастити зарядними станціями. В місті мільйоннику майже 8 тисяч електрокарів, їх щомісяця більшає. В місті вже поставили 15 зарядних станцій, їх розробили та збирають в Україні. Одночасно від одного пристрою можуть заряджатися два автомобілі, а спеціальний мобільний додаток дозволяє водію швидко знайти найближчу станцію, забронювати час і навіть оплатити послугу. Я приезжаю даже на ночь, я оставляю машину, и она у меня заряжается. Утром я прихожу, ее забираю, она уже заряжена. Стоимость этой услуги мне выходит где-то зарядить полностью машину около 120-130 гривен. И в этой программе есть удобная функция, я могу забронировать, допустим, там с 7 до утра. Чергову групу міні-супутників Starlink для глобального інтернету вивела на орбіту ракета компанії Ілона Маска SpaceX. Всього 60 апаратів. Нині ракета багаторазового використання Falcon 9 стартувала із космодрому у штаті Флорида. Це вже 21-й такий запуск. Попередній відбувся 6 днів тому. Мережу почали створювати у 2019-му. Нагадаю, всього на орбіті вже понад 1200 супутників Starlink. В майбутньому буде 30 тисяч. Вони забезпечать інтернет у найвіддаленіших куточках планети. Ціна проєкту – 10 мільярдів доларів. На Закарпатті зацвів шафран. Найбільша в Україні плантація знаходиться у селі Верхній Коропець у дендропарку Березинка. Тут фіолетовим килимом вкрито майже 20 гектарів землі. Видовище неймовірне, вражає красою і вабить сюди місцевих і туристів, розповідає Світлана Ковбиця.
Тендітна весняна розкіш. На Закарпатті неподалік Мукачевого розцвіли мільйони ніжних шафранів Гейфеля. На території дендропарку «Березинка» вони ростуть майже на 20 гектарах землі, розкинувшись фіолетовим килимом поміж деревами і кущами. Багато років тому ранньовесняні крокуси насіялися тут самі. Їм підходить цей ґрунт і вологий клімат. Шафран Гейфеля – це один із 80 видів. Їх є 80 видів, і недалекий, кажуть, рідний брат шафрана посівного. Тому прошу не путати із шафраном посівного, з якого роблять спеції. Нині пік цвітіння шафрану – видовище неймовірне. Помилуватися квітучою красою сюди їдуть і місцеві, і туристи. Це дуже красиво, дуже гарно погуляти у такий складний для країни період по природі, по чистому воздуху. Настільки красиво, що таких місць дуже мало у нас. Ну, ми приїхали із такої зими, мінус 5 весну, і, звісно, цвіточки дають заряд, да? Весінній. Шафрани Гейфеля – рідкісні квіти. Зараз на межі зникнення і занесені до Червоної книги України. Та в дендропарку їх щороку більше. Розмножуватися тендітному шафрану допомагають бджоли. Бачите, тут є один зародок квітки і то другий. Це вона як сім'я. Через рік, через два там буде теж бульбо-цибулини, які будуть давати такі якесь сімейство. Такими острівцятами. Шафрани ніжно пахнуть і пишно цвітуть. Прокинулися ще наприкінці лютого. Тендітним крокусам холод не страшний. Минулої ночі витримали 8 градусів морозу. Квітнутимуть вони ще 2 тижні. Вони еволюціонірують, і отак розцвітка в них все міняє. Від темно-фіолетового до білих кольорів. Малуватися безкрайнім квітковим килимом у дендропарку можна зі спеціальних стежок. Лісівники просять туристів не рвати шафран. Вхід сюди безкоштовний всім охочим. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV. Ауді ще до офіційної прем'єри фактично розсекретила свій новий електрокар. Ауді Q4 e-tron розширює рамки класу компактних кросоверів. Q4 e-tron має салон, який більше пасує повнорозмірним позашляховикам. Інтер'єр буде досить багатим, цифрова панель приладів вже в базі, а екран найбільший з-поміж усіх Ауді. Головна фішка – доповнена реальність. Комп'ютер просто перед очима водія виводить службову інформацію з підказками. Зовні авто поки сховане камуфляжем, очікується, що ціна новинки стартуватиме із 45 тисяч доларів. Наразі це усі факти. Більше новин на нашому сайті факти.com.ua. Наступний випуск о 15:45 із Оксаною Гуцей. Не пропустіть. А я прощаюся до завтра. На все добре.